На Охтирщині оперативники викрили наркодилера. У ході оперативно-профілактичного відпрацювання поліцейські затримали мешканця області, який налагодив збут наркотичних засобів та психотропних речовин. А що це за коробка у вас? Посилка? Це ваша? Конопля. Таблетки. Які таблетки? Єшки. Ще ж. Сіль. Сіль. ПВП? Амфетамін. По проведенні особистого догляду чоловіка правоохоронці виявили у 41-річного охтирчанина низку особливо небезпечних психотропних речовин. ПВП-сіль вагою близько 200 грамів, амфетамін 40 грамів, 20 пігулок екстазі та наркотичний засіб канабіс вагою 40 грамів. Заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. А наркоторговця затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі Охтирського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження вирішують питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. За торгівлю наркотиками чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років конфіскацію майна.